Це суспільна студія проєкту «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Добрий вечір. Сьогодні ми будемо з'ясовувати, що таке реєстратори розрахункових операцій, для кого вони обов'язкові, а для кого з підприємців – ні. Що про їх застосування повинні знати ФОПи і де можна цю інформацію отримати. А з'ясувати це нам допомагатимуть Володимир Ковальський, начальник відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області. Добрий вечір. Та Тетяна Слащук, співзасновниця громадської організації «Мікробізнес Хмельниччини». Мої вітання, пані Тетяно. Вам, шановні глядачі, нагадаю, що це прямий етер, він транслюється також на нашій сторінці у Фейсбук та на каналі «Суспільне Поділля» на Ютубі. Також, звісно, ви можете телефонувати до нас у студію, телефон ви бачите на екрані, а запитання є можливість поставити під трансляцією, як на Фейсбуці, так і на Ютубі. А ми продовжуємо. Рік тому тему РРО ми обговорювали у цій студії, говорили про можливість запровадження реєстраторів розрахункових операцій для підприємців, а з 1 січня 2022 року ці операції запроваджено. І покупці частково відчули на собі це. Наші кореспонденти поспілкувалися з хмельничанкою Вікторією. Послухаємо, що вона розповіла нашим кореспондентам. Хмельничанку Вікторію наша знімальна група зустріла поруч із кав'ярнею, де дівчина не змогла придбати напої, бо не мала готівки. Біля мого будинку, в кав'ярнях, продуктових магазинах неможливо розрахуватись карткою. Це дуже незручно. Я їх запитую, чому термінали не працюють, а вони кажуть, що якісь там неполадки або встановлюють якусь програму. Перше запитання до вас, пане Володимире. Чому так сталося? Як пояснити цю ситуацію? Чому Вікторія не змогла розрахуватися карткою? Ну, перш за все, хочеться нагадати суб'єктам господарювання, що є постанова Кабінету міністрів 878, де передбачено обов'язок використання терміналів з певними умовами. Тобто місто Хмельницьке, я так розумію, це в місті Хмельницькому відбувається. Так, так. Тобто ця умова діє. Там, за виключенням обмеження по торговій точці до 20 квадратів можна не використовувати. Всі інші зобов'язані використовувати. Що стосується налаштування певної програми, ми так розуміємо, що певна програма – це і йде програмне РРО, або ж реєстратор розрахункових операцій. Або ж, можливо, з інших причин технічних дійсно не працює. Тобто якісь там причини можуть бути. Так. Так. Ну, ми будемо далі з'ясовувати, які ж можуть бути причини, пояснювати, що має бути, на відміну від того, як не має бути. Пані Тетяно, а як ви поясните таку ситуацію? З боку підприємців. Це можуть бути і технічні неполадки, це може бути і такий мікропротест мікробізнеса, який таким чином відреагував на обов'язкове встановлення касових апаратів РРО, ПРРО для підприємців другої-третьої групи. Тобто нам сказали, що до березня місяця не буде, ну, зараз вже є така офіційна більш-менш інформація, що це буде на январь місяць, не буде штрафних санкцій за те, що ви не встановили ПРРО чи РРО. Але ви розумієте, що стільки було вже трактовок, стільки раз мінялася ця позиція, що підприємці не дуже в то вірять. Тобто, якщо підприємець зараз, не поставивши ПРРО або РРО, між іншими, або поставити хтось не хоче, а хтось не може в силу того, що їх і немає, касових апаратів звичайних, а ПРРО там теж, щоб добитися наладчика на ПРРО, треба якусь чергу почекати, щоб він прийшов фізично до тебе в магазин і розказав, як то все відбувається, то підприємці не дуже вірять, що цих штрафних санкцій не буде. Якщо він покаже свій доход, якщо в нього буде налічний розрахунок, ніхто не побачив того доходу, а якщо в нього буде без НАЛ, ну, то є, розрахунок по банківській системі, то це вже буде засвідчено, він не зможе сказати, що він не проводив господарську діяльність. І якщо ті штрафи, може, скасують, а може ні,
тоді він попадає під, ну, перша санкція 100% від вартості товару, а друга санкція вже 150% від того, що він набив за цей весь час. Пане Володимире, що, давайте почнемо з визначення. От, що таке касовий апарат, чек, якийсь фіскальний, нефіскальний, на що зважатимуть податківці, коли будуть перевіряти, як працює оце, от, вже нові умови будуть застосовані. От це нам розкажіть. І почнемо з того, кому обов'язково треба встановити РРО, а кому не обов'язково. Давайте, перш за все хочу сказати, що фіскалізація – це не так страшно, як пишуть про це в інтернеті. Тому для суб'єктів господарювання малого бізнесу держава розробила безкоштовний сервіс. Це сервіс ПРРО «Просто». Його можна скачати на сайті Державної податкової служби України. Там є розділ ПРРО. Є ряд відеоінструкцій, яким чином це зробити, покрокові інструкції, яким чином це зробити. І це підтримує гаджет на операційній системі Android або ж комп'ютер на Windows. Тобто є ряд заходів, які зробила держава, да, для того, щоб ті суб'єкти господарювання, які не мають можливості купити класичний РРО, да, або ж приватних, продукти приватних підприємств, тому що вони стоять більш дорожчі, в них можливості трошки інші. Тому для таких суб'єктів господарювання є безкоштовний сервіс. Що обов'язково треба мати? Касовий апарат, ви сказали, не обов'язково, так? Чи обов'язково? Касовий апарат, ну, реєстратор розрахункових операцій, так, або ж програмний. Програмний. Тобто вони виконують одну і ту ж функцію. Програмний, він може скачатися на телефон, тобто чим зручно. РРО класичний – це машина, певно, яка виконує ті самі функції, але вона стаціонарна. Тобто, але функцію виконують одну і ту ж, вони видають фіскальні чеки. Для кого обов'язково це встановлювати? Обов'язково використовувати друга, четверта група, єдиний податок ФОП, загальна система. Тобто ті суб'єкти господарювання, які здійснюють безпосередньо розрахункові операції. Ну, за виключенням пільгової категорії, да, там є, які здійснюють діяльність на території села, за виключенням певних умов. Для суб'єктів господарювання, які здійснюють дистанційні послуги, або ж для тих суб'єктів господарювання, які здійснюють розрахунки на розрахунковий рахунок, тобто от, по реквізитах, IBAN. Ну, це той довгий такий код. Цей довгий, код. Так. Зрозуміло. А ну, от є підприємці, які продають свій товар через Нову пошту. Як з цим? Все залежить від способу розрахунків. От Нова Пей. Нова Пей. Якщо в суб'єкта господарювання є укладений договір, як суб'єкта господарювання і Новою поштою, то фіскальні функції виконує безпосередньо Нова пошта. Якщо ж розрахунки проводяться, да, через інтернет, йде замовлення, і суб'єкт господарювання надає для оплати послуг реквізити, і неважливо, яким чином покупець здійснює оплату, такі розрахунки не рахуються як розрахункової операції, відповідно, і не потребують фіскалізації. Тобто, відповідно, через Нову пошту йде тільки оплата за доставку товару. Коли людина, покупець, розраховується за товар і через термінал, посттермінал, ну, сплачує, оцей чек, як видаю, це фіскальний чи не фіскальний? Ні, це не фіскальний чек, це банківський. Тобто це не свідчить. Коли він стає фіскальним? Коли він буде поєднаний з касовим апаратом або ж з програмним реєстратором розрахункових операцій. І вони мають взаємодіяти між собою, і відповідно, якщо проводяться операція через термінал, відбувається відповідно видача чека через звичайний класичний. Пані Тетяно, наскільки складно осягнути підприємцю оту всю мудрість, про яку сказав пан Володимир, що там треба, напевно, і якось внести цей товар в кудись, в якийсь перелік, щоб його… І що взагалі в тому фіскальному чекові має бути? Яка інформація?
Дивіться, що значить складно осягнути? Є, ну, було безліч трактовок. По-перше, нам спочатку казали, що треба попереднє програмування для товару. Зараз вже кажуть, що не обов'язкове попереднє програмування. Тобто можна вибити, можна забити номенклатуру в момент видачі того чеку. Але є люди, в кого велика номенклатура, і їм треба, ну, вони, в них немає часу, це все в момент видачі чека, то все вибивати. Тому їм треба то все запрограмувати в зручній для них формі і внести все то в базу, свого, там, в якусь, в комп'ютері створити ту базу і ту базу підтягнути під програму. Буцімто і не складно, але, ну, не складно людині, яка має якусь там, ну, більш-менш освіту, яка з гаджетами на ти, в якої є той гаджет, по-перше. Є багато людей, в кого ще кнопочні телефони. Таке є. Ну, тобто, в підприємців дуже багато працівників, які похилого віку, яких вже і не звільниш, бо їм там під 60 років. І, ну, і що з ними робити, якщо вони не зможуть то все опанувати. По-друге, було сказано, що безкоштовна програма, ну, я так трошки перескачу, безкоштовна програма, вона стосується тільки андроїдів і на сайті податкової. Тобто вона не завантажена в App Store і вона не працює для айфонів. Тобто для того, щоб от мені треба буде купляти чи новий гаджет, а в мене… Це крім РРО. Ну, це для того, щоб… Допустимо, програмний РРО, якщо я хочу завантажити, ага, то мені треба буде купляти новий гаджет. Да. Крім цього, в кожного продавця на точці теж повинен бути свій програмний реєстратор. Тобто в мене окремий, в продавця окремий, якщо це дві різні точки. А не всі продавці хочуть, щоб в їх телефон завантажувались програмний реєстратор. Вони кажуть, навіщо воно мені то треба? Я не хочу. Так якщо ти хочеш, то купляй другий гаджет, якийсь, в який ти будеш завантажувати то все, що… Тобто такі, скажімо… Ну, різні є там нюанси. Да. Технічні і технологічні. Да. В мене от виникло таке запитання, бо ми якось обговорювали. Є у нашому місті та і в усіх містах нашої країни такі реалії магазини секонд-хендів. І там в деяких магазинах на вагу продають, в деяких продають по одній речі. Як заводити той товар, як його продавати? Бо до цієї пори, ну, мені не вдавалося там спостерігати, щоб це продавалося з використанням касового апарату. Між іншим, мені прямо перед передачею дзвонила людина, в якій секонд-хенд, мені каже, що мені робити, в мене офіційна розтаможка. Я не знаю, як може вона бути офіційна на вагу, але він каже, я отримую товар на вагу, а продавати я повинен за, ну, тобто, ну, поштучно і якось в роздріб, якось його, як мені його приходувати кожен раз, як його мені заносити, то номенклатура кожен день міняється, і це буде кучу часу. Пане Володимире, да, будь ласка, поясніть, щоб ми знали. Ну, я хотів прокоментувати, да, позицію того, що важко там номенклатуру товару відобразити там в програмному РРО. Тобто, ну, на сьогоднішній день, якщо суб'єкт господарювання, він облік все одно для себе, він веде. Тобто, якщо в нього є в Excel, да, відображено певний асортимент товару, він може це спокійно імпортувати. Також передбачено, що якщо є ряд товару, який, якщо касовий апарат, да, чи програмний, немає можливості стільки товару відобразити, можна його відображати по групах. Це не заборонено. Тобто на сьогоднішній день, згідно закону, є лише одна штрафна санкція за невидачу чека на повну суму операцій. Тобто немає таких штрафних санкцій за те, що там неправильно закодували, чи недостовірно якусь інформацію відобразили в чеку. Якщо є назва товару і є сума, до безподаткової питань до суб'єкта немає ніяких. Ну, це то, що стосується таких товарів. Але є товари, які, ну, це, напевно, обов'язково, якісь вони товари ризикові, чи як там назвати їх? Так, ризикова група. Ризикова група. Розкажіть про це. Ну, віднесено, що, да, це ті суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність під акцизними товарами,
складними технічними побутовими, які підлягають гарантійному обслуговуванню. Це медична галузь, золото. Тобто те, що можна скористатися гарантійним обслуговуванням. Тобто ми розуміємо, що це важливо, тому що будь-який споживач, ви, я, придбали, до прикладу, телефон без чека, ми ж його вже не повернемо. І ніхто нам його не... Ні про яку гарантію мова не йде. А якщо говорити про медичні товари, як дізнатися, що це саме той товар, яким торгує підприємець, маски медичні чи не медичні, пошиті, вони ж різні бувають. Як зрозуміти, що це той товар, який обов'язково з чеком треба продавати? Список є, але це треба дивитися десь по постановах Кабміну, де відображено певний перелік, який відноситься вже безпосередньо до медичної сфери. Це переважно ліки, маски, ми знаємо, що це захист іде, і ми бачимо, що його продають і в кіосках, і в магазинах, і так далі. Але ми теж, як споживачі, маємо право запитати про сертифікат якості відповідності цієї чи іншої продукції. Тобто для чого фіскалізація? Для того, щоб ми, купуючи будь-який товар, могли скористатися захистом прав споживачів і здійснити обмін чи заміну, чи повернути кошти за неякісний товар. Торік підприємці мали низку зауважень щодо законопроекту про застосування РРО. І я пам'ятаю, говорили про те, що, не знають, як бути, коли немає документа про походження товару. Так. Є в нас стаття 3 пункту 12 закону України про РРО, яким передбачено, що платникам єдиного податку не обов'язково тримати в себе на об'єкті документи, які підтверджують про походження його, і вести облік. Тобто, податкова служба, приходячи на перевірку, фактично, вона не буде вимагати цих документів. Платників єдиного податку. Це єдиного податку. Пані Тетяно, от ви говорили про, я говорю про той наш ефір, коли ви були, ви казали, що там був перелік зауважень, з чим не згодні підприємці, те, що було в законопроекті. Як враховані ці зауваження? І чи враховані? Коли закон 1017 вийшов, вони були частково, після 128-го, вони були частково враховані. Якісь там штрафи вони відмінили, дуже часто кешбек відмінили. Щось відмінили, але повністю не були враховані всі зауваження, бо не всі штрафи скасовані. Є перелік ще штрафів, які, наприклад, штраф за видачу чеку на неповну суму розрахунку. Що це таке, поясніть? Це якщо ти... Такий приклад із життя. Так, якщо ти, наприклад, я знаю точно, що сума на неповну суму розрахунку – це не про ціну. Це якщо ти можеш зробити знижку, бо ціна на ціннику і сума розрахунку – це різні речі. Сума розрахунку – це та сума, за яку ви домовились, що ви продаєте товар. Але коли оплата частинами, то тут не во всіх програмах є така можливість закодувати програму так, щоб можна було вибити, наприклад, річ стоїть 6,5 тисяч. Прийшла людина і каже тобі, це дуже такий приклад життя. Каже, я хочу взяти цю річ, я тобі зараз дам 1000 за вдатку і потім потрошки буду приносити. І не всі програми мають можливість, не во всіх програмах є можливість то закодувати, треба буде придумати, чи якийсь механізм, як то зробити, чи людина зразу попадає під штраф, бо вона вибиває чек на 1000, яку вона отримала, а сума товару 6500, і... Тобто є не обов'язок видати чек на суму розрахункової операції, а обов'язок видати чек на повну суму товару. Тобто тут виходить, що людина попадає під штрафну санкцію.
Ну і там ще багато є таких дрібничок, які прив'язані до класичних РРО. До класичних РРО там дуже багато штрафів, які ще не про... Пане Володимире, чи можна вважати, що не до кінця зрозуміло підприємцям те, що відбувається, чи справді там є якісь дійсно проблеми? І як, якщо це недостатньо інформації, то де її знайти? Пані Алло, ну, я, слухаючи ряд запитань, да, і до нас надходять постійно запитання і в податкову службу, я розумію, що суб'єкти господарювання далеко не розуміють. Що стосується штрафів, тобто немає такого штрафу, там, да, якщо річ стоїть 6 тисяч, а ви даєте річ в кредит, да, чи часткова оплата на неповну суму, тобто тут мова йде, держава що хоче, щоб чек видавався на повну суму готівки, якої даються покупцю. Так. Тобто які це розрахунки відбуваються між продавцем і покупцем, це вже договірні відносини, що це йде кредит. Тобто є можливість закодувати, що це оплата в кредит, є можливість закодувати, що це часткова оплата, передоплата, повна оплата. Тобто фіскальні функції це дозволяють. Тому проблем в цьому абсолютно немає. Будь-яких штрафів прихованих теж немає. Тобто це єдиний штраф, за який ми говоримо, за неповну суму да, проведення операцій, який передбачений законом. Іншого бути не може, тому що це написано в законі і чітко це регламентує. То де можна отримати інформацію, як це зробити правильно, щоб не хвилювалися підприємці, скажімо? Це потрібно менше читати інтернет, а зайти на сайт Державної податкової служби і переглянути ті відеоуроки, ролики, які створені Державною податковою службою. Наші кореспонденти спілкувалися з підприємцем Олександром, який має продуктовий магазин і користується касовим апаратом, але він проти РРО. Чому він проти? Зараз ми подивимося і продовжимо нашу розмову, розкажете, чи дійсно він правий, чи може не зовсім. Олександр – власник продуктового магазину у Хмельницькому. У нього можна розрахуватися карткою. Каже, працює із касовим апаратом старого зразку, поки очікує на новий. А чекає на нього, говорить, вже майже 2 місяці. А ось встановити програмне РРО йому не вдалося. Розповідає про власний досвід користування касовим апаратом. Берете касовий апарат, берете первинну документацію, вводите код в касовий апарат, вводите назву товару, вводите ціну. Ось тут 2000 найменувань. Якщо помилитись в одну цифру, штраф від 5000 гривень. Зараз попрошу, там ще один є коментар підприємця, і там якраз він пояснить, що він проти. Олександр розповів, що він, як підприємець, противник касового апарату. Тепер доведеться підняти ціни на продукти. Сам касовий апарат найдешевший і надійний, коштує 8200 гривень. Плюс його обслуговування – 300 гривень. Плюс касова стрічка до нього. Ось такий сканер. Нас держава зараз зобов'язала сканувати штрих-коди з алкогольної продукції. Ось він коштує 1500. Ми на нього чекали 2,5 місяці. Спочатку до пані Тетяни запитання. Наскільки дійсно часто такий аргумент звучить щодо вартості і необхідності ще додаткових витрат і перспективи збільшення ціни? Ну, додаткові витрати будуть безумовно, як би нам не казали про безплатні ці програми. Ну, по-перше, я вже знайшла людину, яка працює на безплатній програмі, але я знайшла таку одну людину. В інших воно там висіло, не працювало, щось вони не могли її встановити. По-друге, я вже сказала, що не кожен гаджет може підтримувати цю програму. Тобто гаджет, безумовно, повинен бути новий якийсь. Чи, ну, от сказав пан Олександр, що йому прийшлось придбати старий касовий апарат, ну, старого зразка, який коштував 8 тисяч, то безумовно витрати. І люба програма, якщо вона є комерційна програма, вона також коштує певну суму. Обслуговування, допустим, того чекбокса, який висів, починаючи з нового року, коштує 150 гривень на місяць. Ну, це вони, ну, як сказати, 150 гривень – це невеликі кошти, але вони зайві для підприємця. Тобто це підприємець платить
якісь кошти за те, щоб платити податки. Пане Володимире, ваші аргументи. Стосовно суб'єкта господарювання, який є... Розказував. Це мова йде за підакцизну групу товару, яка віднесена безпосередньо до ризикових. Це... Так. Тому там алкоголь. Інші умови, да, які ми, ну, якщо ми говоримо, да, за єдиний податок, то це інші умови. Тобто там і вже потрібно вести облік. І відповідно, як сказав суб'єкт, що потрібно вже сканувати марку акцизного податку. Значить, для чого це робиться? Тому що ми бачимо... Держава бачить, да, стосовно алкогольних напоїв, тіньовий ринок. Тобто, а це, знову ж, захист прав споживачів. Тобто, для чого марка фіксується? Щоб можна було досліджувати, чи з аналогічною маркою вже не було продана дана алкогольна продукція в інших областях. Тобто, для чого от це потрібно? Тобто, це вже моніторинг такий, да, для виключення продажу без акцизу. Ну, це не лише під безакциз, це і фальсифікат. Ага. Тобто... Я хочу, да, хочу сказати, що ринок підакцизної продукції фіскалізована вже дуже давно, дуже давно. Але зараз, якщо ми з вами відкриємо любий сайт, ми з вами знайдемо дуже багато товарів, які продаються без без касових апаратів, без всього. Тобто, як би, держава до цієї пори не навела лад на ринку алкогольної продукції. Вона не змогла переварити той ринок, не змогла виловити тих нелегальних підприємців, які торгували, торгують і будуть торгувати. А кошмарять підприємців, які, ну, які зробили невелику помилку легальних ФОПів. Пані Тетяно, ви так використали таке слово «кошмарять». Я більш помірковано висловлюватися. Хочеться дізнатися про те, що хвилює, ну, практично кожного підприємця – перевірки, як вони будуть відбуватися. У нас залишилося дуже мало часу, буквально кілька хвилин тому. Пане Володимире, як будуть? Дивіться, Державна податкова служба нікого не кошмарить. І на сьогоднішній день у нас діє мораторій на проведення фактичних перевірок стосовно платників єдиного податку, да, ті, хто вже з 1 січня зобов'язаний використовувати РРО, ПРРО. Тому перевірки не проводяться. Чи будуть проводитись вони в майбутньому? Ну, однозначно, що десь будуть попадати якісь, ну, відпрацювання. Да? Це можливо, тих суб'єктів господарювання, яких там знаходяться торгові точки в місцях накопичення людей, але за, ну, за результатами аналізу дивимося, да, на протязі там півроку-року чеки не б'ються. Або ж можливо... Це можливо якась... відслідкувати. Так, ну для того і здійснюється фіскалізація. Я зрозуміла. Або ж можливо якась скарга буде, звернення. Від покупця? Так, так. А ми колись говорили про те, що, ну, як визначити, чи дійсно дотримуються, ну, крім цього моніторингу, чи будуть якісь... покупці, контрольні закупки, як це буде відбуватись? Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо надходить звернення, да, і ми йдемо на перевірку туди, ми безпосередньо самі здійснюємо контрольну закупку перед початком фактичної перевірки. Тобто, якщо встановлюється факт невидачі чеку, да, застосовується штрафна санкція, але я говорю, що штрафна санкція на суму проведеної закупки. Це, якщо мається на увазі, ми купляємо каву за 15 гривень і нам не видали чек, то штрафна санкція буде лише 15 гривень. 100%. Тобто ніхто не буде перевіряти будь-які документи і, як висловились, да, кошмарити будь-якими іншими порушеннями, тому що законом чітко передбачено штрафна санкція. І вона більш превентивна. А за що більш суттєві штрафи можуть бути? В різних суб'єктів господарювання, з різних видів діяльності. Якщо це ми говоримо ризикову групу, в них вже обов'язково вести облік, зберігати документи первинні, тобто підтверджувати, де суб'єкт їх взяв,
там більші штрафи, ніж стосується це питання єдинщиків. Пані Тетяно. Я хочу сказати, що в трьох, не алкогольна, а трьох ризикових групах складна побутова техніка, ювеліри і аптеки, в них теж до якогось періоду, давайте не так, давайте в ювелірів, в них не було обов'язку вести облік. І зараз цей облік їм запроваджено. І того підприємці теж того дуже-дуже бояться, що з часом, якщо вони поставлять касові апарати, їм запровадять облік. Тобто це, підприємці не бояться, не так бояться того самого пристрою, як вони бояться подальшого обліку і бояться, що в них будуть запитувати первинні документи, яких в них ні в кого нема. Ну, ми всі розуміємо, що нема в підприємців первинних документів. Не було обов'язку мати первинні документи. Пані Тетяно, ви готові використовувати РРО? Я сподіваюся, що його не треба буде використовувати. А ваші колеги? Всі, сьогодні проводили опитування. З 200 людей, які відповіли, буквально там за час, 186 сказали, що вони сподіваються, що його не треба буде використовувати. Ну, я сподіваюся також, що да, буквально дуже-дуже коротко. Дуже швидко. В якості заохочення було інтерв'ю пана Гетьманцева, який повідомив, що вніс певні поправки в закон, що ті, хто зареєструється до 1 лютого, протягом 2022 року будуть звільнені від сплати штрафних санкцій. Ну, вони ще не проголосовані. Дякую вам за участь у програмі. Наш час завершився. До побачення. Бережіть себе. Гарних усім вихідних. Зустрінемося в понеділок.